Ні, там, я не знаю, близько десь 80 обвинувачень. Тобто це є результат того, що все-таки хоч якось цей механізм працює. Він працює не завдяки, а всупереч. Він працює всупереч тому, як поліція, не дає прокурорам заходити в райвідділки і отримувати докази причетності правоохоронців до вбивства Майдані. Всупереч тому, як коли звертається до голови СБУ, і він розказує, що не можна знайти його працівника, який причетний до вбивства Майдані, тому що він десь знаходиться в зоні АТО. І він так десь роки два знаходиться в зоні АТО, три роки знаходиться, і досі його не можуть знайти. І так само дуже багато інших випадків, коли це все робиться всупереч. Всупереч, коли приходять все-таки громадські активісти, коли працюють адвокати, коли приходять родичі, яким доводиться приходити на кожне засідання і знову переживати смерть своїх близьких. Але саме завдяки цьому це розслідування відбувається. А зараз у нас є дуже велика загроза, що це розслідування взагалі буде знищено. І ми не можемо цього допустити. Це просто неприпустимо. Неприпустимо через те, що якийсь там труба чи хтось в Верховній Раді вирішив, що все, досить. Чи як там сказав Зеленський колись там, що ніби там не до кінця ці справи є об'єктивними, що там лише одностороння позиція і тому подібне. Цього не можна допускати. І нам треба проявляти свою позицію. Нам треба проявляти свою позицію не лише тут, а й на судових засіданнях. Тому що дуже часто вас там не вистачає. Я бачу тут...